фул. Та чемпіонату України з кунг-фу. Шукуємося по двоє. Трошки ще проходимо, шукуємося. Ви всі бачили, це новий для нашої федерації вид програми змагань Шуайдзяо кунг-фу. Зараз ми продовжуємо Фу Сяньда. І зараз я надам слово майстру кунг-фу, президенту Європейської федерації кунг-фу, багаторазовому чемпіону світу, заслуженому тренеру України Миколі Мотовецькому. Прошу, Миколі. У далекому 1988 році це була перша федерація в Українській РСР з східних єдиногорств, яка почала своє існування після того, як у 1982 році в Радянському Союзі було заборонено карате. Тобто в нас були такі часи, коли ми не могли займатися вільно нашою улюбленою справою. Але після перебудови після 1986 році це була перша федерація, яка була заснована, яка почала називати східні єдиноборства. Я хочу сказати, що в нас дуже гарні традиції. Ми розвиваємо цей вид спорту багато вже десятиріч. Ми є кращими в Європі і одні з найкращих у світі. У минулому році ми завоювали 7 золотих, 8 срібних та 4 бронзових нагороди на чемпіонаті світу в Сяньда Пішоу. Наша федерація одна з найкращих. Я зичу вам щастя, здоров'я. Я бажаю вам, щоб ви сьогодні показали свою майстерність, тому що за вашими плечима, за нами стоїть велика і велика історія. Вітаю всіх зі святом! Слово надається майстру спорту міжнародного класу, заслуженому тренеру України, президенту Федерації кунг-фу України Солодині Людмилі Яківні. Майстру кунг-фу. Я щиро вітаю вас з цими змаганнями, з тим, що ви вже встигли досягти для того, щоб на них виступати, брати участь, представляти свої міста, свої школи, своїх тренерів, своїх батьків на цих змаганнях. Це велика шана брати участь у національних змаганнях, і я думаю, що всі дуже ретельно готувались. Я знаю, що тут не буває таких собі, знаєте, людей, які раз прийшли чи не прийшли, тут всі займаються справді кунг-фу. І я вас поздравляю з вашим вибором, з вашими досягненнями і зичу вам гарних виступів. На наше змагання зараз в Україні перебуває майстер
Шойдзяо, який очолює цей напрямок у Всесвітній Федерації Кунг-фу, International Kung-Fu Federation, майстер Ван Тун Чін, який сьогодні проводить перше нас такі тільки для початку змагання Шойдзяо. Він заводиться тут з офіційним візитом, проводить семінар по Шойдзяо. Я хочу надати йому слово.感谢乌克兰的运动员们。我作为中国的一名摔跤教练员，看到乌克兰的人民这么喜欢中国传统文化，喜欢中国武术，又在。 尼克莱沙利拉的领导下，把中国功夫传承的这么好，我非常感谢，谢谢大家。 功夫不光是中国的，功夫是世界的，是全乌克兰的，全世界人民的。练功夫锻炼人的思想、意志、品质，跟自己的将来的能力。 我将会每年来乌克兰一次，每次呢最少来一个月，来帮助咱们乌克兰的武术运动员把中国跤武术功夫发扬光大。 下面呢，祝贺这个中国人民与乌克兰人民友好往来，友谊长存，谢谢大家。 Увага, парад!
На прапор, на державний прапор України, шикуйсь! Кругом!